Я знаходжуся на найбільшій на Київщині сонячній електростанції. Вона займає 42 футбольних поля. Де ми знаходимося на шкалі альтернативної енергетики? І коли вона прийде в кожен український дім? Як одну гривню перетворити на цілий статок? Я розкажу, як в новому році так розділити сімейний бюджет, щоб і чоловіку, і дітям, і на себе вистачило, що й лишилося. Хто гальмує виведення під державний контроль багатств Януковича? І чим займається маловідоме антикорупційне агентство з розшуку та управління злочинними активами? Ви досі думаєте, що ваша дитина здорова? Ми дуже швидко переконаємо вас у зворотньому. Унікальний експеримент, пов'язаний зі здоров'ям школярів та молоком. Тільки у ТСН тиждень. Путін, версія номер 4, «Нафтогаз» проти «Газпрому» 3-1 і перше католицьке Різдво на державному рівні. ТСН тиждень вітає усіх, хто уже святкує. Тетяна Радченко об'єднує нас всіх у цей святвечір на сайті TSN.ua. Але ніякого різдвяного перемир'я досі немає на Донбасі. Хоча тристороння група нібито домовилася у Мінську, що в ніч на суботу вогонь з обох боків мав припинитися, бойовики знову обстріляли Збройні сили України поблизу Луганського, Авдіївки та Лебединського. Один наш воїн загинув. Російські офіцери цього тижня покинули спільний центр координації та контролю, що був посередником між українським військом і бойовиками, якщо було треба припинити вогонь. І цей крок збігся із цинічним обстрілом селища Новолуганське. 20 градів, 40 пошкоджених будинків, серед них школа і дитячий садок. То чи є зв'язок між розвалом центру координації і застосуванням ракет по цивільних людях, знає Андрій Цеплієнко. Він бачив усе на власні очі.